Заплющ очі. Дивися моїми. Ти була найкращою в класі. А тепер що? Твій батько зник, але це не виправдання для поганої поведінки. Це його розробки? А на яку тему? Їхній тато хотів торкнутися зірок. Уявіть, оця мураха хоче потрапити на праву руку. Перейти мотузку, мабуть, найшвидше. Та виявляється, пряма лінія – не найкоротша відстань між двома точками. Якщо скористатися п'ятим виміром. Це за межами всього, що ми знаємо про час і простір. І мураха з'являється в руці менш ніж за секунду. То ти згортаєш простір. Якщо точніше складаю. Де це ми? Ми чули крик у Всесвіті. Мій тато живий? На нашу думку, так. Ми допоможемо його відшукати. Нам потрібні воїни. Що служить добру і світлу у Всесвіті. Ви жартуєте? Я схожий на гумориста? Трохи. Це не гумор. Я не жартую. Ваш тато у пастці лихої енергії. Наше світло її не здолає. Зупинити її спроможна лише ти. Будь воїном. Завжди поряд, навіть якщо ти її не бачиш.